проект «Відкриває Україна» вперше буде проходити в місті Хмельницькому, саме півфінал, на який з'їдуться понад 15 команд з Хмельницької та Вінницької області. Надзвичайно приємно, що три команди будуть представляти місто Хмельницький. Команди складаються з учнів шкіл та одного ментора, вчителя, які учні вибирає собі самостійно. І на цьому проєкті, півфіналі, буде можливість представити їх напрацювання, їхні роботи, які вони протягом навчального року реалізовували в себе в містах, містечках, селищах і допомагали розвиватися своєму середовищу. Буде приємно відібрати кращих з Хмельницької та Вінницької області, які приїдуть представляти свої регіони до Києва. Крім того, буде представлено, як і різні освітні проекти нашого міста, громадські організації, клуби робототехніка, клуби англійської мови. Будуть профільні панельні дискусії для вчителів, для батьків, для учнів, які будуть розповідати тематику безпеки в школах, булінгу та інших нагальних питань. Також будуть розташовані декілька круглих столів, на яких будуть відбуватися обговорення на тематику екології, здорового способу життя та інші напрямки, які зараз вкрай важливі для молоді.